державі, але наша рідна земля під окупантами. Ми не можемо бути в Криму. І для нас дуже важливо і зберегтися, як кримські татари, тут, коли весь народ там, в заручниках, в Криму. Але не це є головним. Це є дуже важливим. Головним є те, щоб ми всі тут, і особливо молодь, працювала на те, що коли повернемося, щоб ми повернулися з повними руками. Щоб ми просто несли такий тягар наших успіхів, наших робіт, нашого внеску до майбутнього звільненого Криму. Не щади меня, не щади, но из дома родного иди, но втеряй по вагонам родных, но считай, кто остался в живых. Я хочу обо всем узнать, чтобы внукам твоим передать твою боль, что живет во мне каждый миг наяву, во сне.